Я хочу запевнити вас, що время смотрящих Продана, Борисова, Бойка пройшло. От так можна так сказати. Воно пройшло. І не треба на мене назвати дійовним губернатором. Тут є багато депутатів від Чернівецької області, народних депутатів. І хто як виконує свої обов'язки, це вже питання до них. Як вони зустрічаються. Але все ж таки, коли треба допомагати, я завжди допомагаю. А про це я кажу, що ви допомагаєте. Чи не пора би хтось? Ну, це мій обов'язок. Раз. По-друге, впевнений, що ближчим часом хотілося б, щоб це було цього тижня, буде призначено голову Чернівецької ОДА. Хто це буде? Не вірю, що ви не знаєте. Ну, знаю, що одна кандидатура проходила вже представлення на співбесіду з Кабінетом міністрів. Фіщук Олександр Георгійович, це доступно, будь ласка. Причому, тепер, якщо буде указ президента, то його буде певно призначено. Ви підтримуєте цю кандидатуру? Я двома руками підтримую цю кандидатуру, тому що з депутатом, народним депутатом, попереднього скликання Фіщуком, я пройшов непрості часи і перебування в опозиції, коли він ще був депутатом Чернівецької обласної ради. І тяжкі вибори 2012 року, які він виграв тяжко у Бауера, за якого тягнула вся партія регіонів і весь адмінресурс. І коли мені вказували, що та що то Фіщук, він зразу перебіжить то Тушка, який пройшов і це випробування, які ми стояли в Майдані повністю, всі 4 місяці відстояли, які 18 числа виносив, виводив людей з Маріїнського парку. Ну, я його бачив у різних ситуаціях. Я впевнений, це людина, до якої я можу повернутися зі спиною. Я не отримую туди ножа. Хто нарешті буде така людина? Ну, я впевнений, що Чернівецька область заслуговує на кращих керівників. І, до речі, зараз у нас назвали уряд камікадзе. Я думаю, що буде губернатор камікадзе. Тому що дуже багато проблем. Це і бюджети, це і мобілізація. Це і непрості міжконфесійні стосунки. І це людина, яка розуміє, що у вересні-жовтні її буде звільнено. Тому що інституту голів ОДА і РДА не буде. Це людина, яка розуміє, що вона у вересні-жовтні не буде мати посади. І свідомо йде на це. Тому я буду лише в цьому підтримувати.